Перший рік, так? Франківськ, Закарпаття, Львів, сюди заїжджають, цією дорогою. Ми не можемо торгувати. Ми і так збулися людей, які торгують з тої сторони приїжджають. У нас ніхто не приїжджає. Якщо ще тут перекриють, то це все, це не постраждають ніхто, а постраждають прості люди, тому що ті, хто, ви розумієте, що ті, хто торгує тут, більше це нічого. А як аргументували, перепили, що питали, чим? А чим він аргументував? Ви не знаєте зараз, на даний момент, влада чим аргументує? Не знаєте? Чим? Ну є рішення суда, якось нічого немає, кінечного рішення суда немає, так? Немає. Що вони можуть заїхати сюди, забрати і так далі, і техніка. Вони нічим не аргументують. Ви не знаєте? Ну чим аргументується на даний момент? То, що робиться? По-моєму, нічого. Ніякими законами, ніякими підставами, нічого. Це що там на тій стороні аварія, ви проїхати не можете. Все. Вони ж не кажуть, що ми перекрили спеціально, бо тому що ви не можете поїхати. Там аварія, все. Ми не можемо проїхати, бо тому що там аварія. Більше там нічого, розумієте? Я член профспілки, незалежно профспілки, підприємців ринку. Я тут не перший рік. Ми їздили на податкові майдани, ми їздили везде. Ви розумієте? Але те, що у нас твориться, це, по-моєму, ніякій області такого немає на Захід, особливо на Західній Україні. Завялець Олександр Михайлович. Завялець Олександр Михайлович.